Як я хакнула свій настрій. Ще рік назад я не очікувала від свого експерименту нічого особливого, а тепер знаю точно, що впливає на мій стан. Про маленьке дослідження щастя, як не плисти за течією, а жити з усвідомленням. Це відео для тебе. Привіт! Це серія відео про усвідомлення своїх можливостей, про те, як зробити своє життя кращим та простішим. І перший випуск про те, як щодня помічати свій стан – фізичний, духовний чи емоційний. Протягом року я щодня записувала свій настрій – поганий, нормальний чи щасливий. Сьогодні ви почуєте про те, як статистика допомагає жити нам здоровіше та щасливіше. Це відео буде корисним для будь-якої людини, яка вважає, що її життя пропливає занадто швидко. Для людей, які страждають від розладів настрою, від депресії, стресу чи меланхолії. Розберемося, що я дізналась за рік пильного самоспостереження. Я ніколи не думала, що можна зробити статистику власного життя, проаналізувати її і використати. Подумайте і ви, а може це саме те, чого вам бракує. Це саме час почати щось нове. Передмова. Для мене 2019 рік був дуже складним і наповненим тривогою і стресом, тому що я зламала ногу в 3 місцях і ніколи ще не почувала себе такою безпорадною. Така серйозна ситуація сталася зі мною вперше, і вона була таким своєрідним поштовхом до самокопання. Було безліч нещасних днів. Я розуміла, що я можу подорожувати, але я на інвалідному візочку. А хтось взагалі-то живе так кожен день. В кінці того року я хотіла знайти якусь таку корисну і цікаву звичку, яка не потребувала б багато мого вільного часу. Здається, я так і загуглила, що почати з нового року. І ось знайшла про цей календар настрою, але не знайшла відгуків від людей, які все ж таки змогли взяти це за звичку. Я взяла маленький аркуш і почала. Якщо чесно, то мене лякало, що перший тиждень був взагалі без щасливих днів. І мені навіть здавалося, що і весь рік про мене так само. Але сама цікавість ідеї от мати таку статистику змусила мене продовжити. От знаєте, начебто і є все для того, щоб бути щасливим, але іноді дні просто здаються якимись сірими. Коротше, так і почався мій експеримент тривалістю в цілий 2020 рік. Я не маю на меті стверджувати, що правильно і що неправильно. Я просто ділюся тим, що спрацювало для мене. Зверніть увагу на те, що зазвичай пропускаєте повз себе. Не забувайте приймати участь у власному житті. Як почати цю звичку? По-перше, виріши, що тобі зручніше. Чи додаток на смартфоні, чи, як я, олдскульно на папері. Тобі потрібен буде лише маленький аркуш, але пам'ятай покласти його десь на робочому столі, щоб не забувати викреслювати клітиночки. 3 кольори, 3 стани. А потім твоя звичка сформується, і ти пам'ятатимеш про це і так. Майже всі відео на Ютубі, які я знайшла про цю тему, не про сутність і користь таких звичок, а про те, як зробити цей календар симпатичним. Так що маєте змогу покреативити. В моєму випадку творчості не було взагалі ніякої, мінімалістично, як тільки можна. Якщо у вас є буквально секундочка на день, то результат буде приблизно як в мене. Але якщо ви ентузіаст, то ви можете додати ще якісь нотатки. Наприклад, що було найкращою частиною цього дня, чи що можна було поліпшити. Але обережно, не треба захоплюватись занадто цим. Я все ж таки за те, щоб триматися найпростішого варіанту і витрачати на це мінімум свого часу. Якщо ви дитина діджиталізації, то для вас існує безліч додатків для трекінгу свого настрою. Вони дійсно є терапевтичним інструментом. І якщо ви є от зовсім скептичним до цієї ідеї, то спробуйте, щоб зрозуміти, наскільки ж це легко. Зазвичай такі застосунки мають ширший спектр налаштувань. Наприклад, можна вказати, що саме вплинуло на вас сьогодні. Оцінюйте та відстежуйте своє самопочуття будь-яким зручним способом. Про нещасні дні. Поганих днів у 2019-му було безліч, тому я подумала, що і у 2020-му їх буде чимало. Поганий день для мене – це коли я засинаю в сльозах. Коли до кінця дня я так і не змогла поставити свої емоції під контроль.
Коли в тебе поганий день, то здається, що і весь тиждень був поганим, і весь місяць, і взагалі все життя якесь не таке. Але якщо в тебе є такий календар, то ти зможеш побачити, що в тебе так само багато нормальних днів і прекрасних днів. І навіть просто дивлячись на цей календар, ти можеш тригернути якісь спогади. Так, ці спогади можуть бути різними, як і позитивними, так і негативними, але це як приклад того, що наше життя різноманітне і що бувають як і різні дні, так і різні емоції. Усі час від часу стають трохи примхливими чи вибагливими, і це нормально, тому що наш настрій – це є просто як частина великого емоційного ритму. І це окей, коли настрій змінюється плавно, і ви знаєте, як з цим жити. Так от, розуміння своїх настроїв допомагає нам жити простіше. І щоб це розуміння віднайти, допомагають такі прекрасні вправи, як щоденний запис самопочуття. От і все. Іноді завелика кількість поганих днів сигналізує про більш серйозний стан здоров'я. Депресія, ОКР, розлад настрою, тривожний розлад – це може бути що завгодно. Постійна тривога – це виснажлива справа. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, то зверніться до психолога чи психотерапевта. Якщо ви відчуваєте, що ваш настрій ускладнює вам здорове функціонування, то це привід задуматись, що я можу виправити. Може, ви просто настільки звикли до чогось деструктивного тільки тому, що у вас немає часу усвідомити, розібратися і допомогти собі. Про нормальні дні. Нормальний день – це зазвичай той, який проходить непомітно. От взагалі нічого особливого, тобі байдуже, тобі все одно. День як день. Немає якогось елементу пригоди чи здивування. Коротше кажучи, щось не спрацьовує. І запитання, чи хочемо ми мати нормальне життя? Чи все ж таки краще спробувати зробити його цікавішим? Я розповіла своїй подрузі про те, що веду такий собі календар, і вона мене запитала: «Лаврік, що я можу зробити, щоб з нормального дня твій день став щасливим?» І я не знала, що відповісти, тому що я ніколи над цим не задумувалась. Як я можу свідомо покращити свій день? Як я можу віднайти той момент абсолютного задоволення від життя? Зараз я нічого сенсаційного не скажу, але щоб стабілізувати емоції, особисто мені треба чимось зайнятись. Щось познімати, передивитись старі фотки чи надрукувати нові, помалювати і, може, опублікувати, згадати країни, де я була, і запланувати нову подорож, пограти на чомусь чи навчитись новому, перечитати улюблену книжку чи почати нову, згадати закинути хобі, послухати музику врешті-решт. Подумайте, що робить вас щасливішим, і займіться цим. Про щасливі дні. Хороші дні – це ті, які наповнені позитивом. Від тебе, від оточуючих людей. Ти відчуваєш щастя від музики, від їжі, від класних новин. Коли ти і твої гормони на одній хвилі з навколишнім світом. Ти просто плаваєш увесь день, поки не усвідомлюєш – це воно. Я щасливий. Ти посміхаєшся, ти підтанцьовуєш. І взагалі любиш все і всіх. Я чітко пам'ятаю про перший щасливий день 2020 року. 8 січня. Я десь подорожую, Угорщина, Словаччина. І от я їду в автобусі в аеропорт. Бачу неймовірний захід сонця. Я в навушниках, починається одна з моїх улюблених пісень. І все, на мене щось находить. Я починаю плакати від щастя і усвідомлювати, наскільки оця вся романтика може на мене вплинути, що я абсолютно щаслива людина з цікавим життям, і мені взагалі більше нічого не потрібно, в мене все є. І от саме в той день я зрозуміла, нащо мені такий календар настрою. Я хочу пам'ятати всі свої щасливі моменти. Що в мене вийшло? На цьому маленькому листочку всі 366 днів того року. Кожні 2 рядки – це 1 місяць.
Як ви бачите, є тільки два кольори. Синій – це щасливі дні, а сірий – це звичайні. Поганих днів не було, навіть в такому скаженому році, як 2020, це можливо. Я пам'ятаю переїзди, конфлікти, сльози, але завжди під вечір я знаходила способи, як змінити вектор своїх думок. І це є моїм персональним величезним прогресом, знову ж таки в порівнянні з 2019 роком. На жаль, чи на щастя, нічого стабільного в цій справі не буває. Колись ти радісний, а колись сумний. Це треба прийняти як факт. Нічого ідеального не буває, і навіть заради одного щасливого дня на рік варто жити. Здається, що ця звичка – це просто розвага і взагалі не серйозний задум. Але по факту це дало мені змогу розібратися з собою на більш глибокому рівні. Тренуйте самосвідомість, не дайте життю пролетіти непомітним. Почніть помічати свої дні і прислуховуйтесь до своїх відчуттів. Спробуйте віднайти саме свої способи підняти настрій. Займайтесь тим, що робить вас щасливими. Пишайтеся тим, що ви українці. Помічайте зовнішні фактори. Давайте досліджувати, від чого залежить наше самопочуття. Що я маю на увазі? Наприклад, сезонність. Влітку радість, взимку смуток. Дієти, відносини, інтенсивність на роботі, інтимне життя. Як впливає гормональний цикл у жінок на настрій, також легко відслідкувати. Чи у вас хороші почуття, коли видають зарплатню, чи погані, коли ви знаєте, що напередодні переборщили з алкоголем. Так от, я вже отримала свої систематичні дані і знаю точно, від чого залежить колір закресленої клітиночки. Проживайте всі свої емоції, інакше вони накопичаться і вибухнуть. Намагайтесь не порівнювати себе з іншими. Фільтруйте все те інстаграмне селебриті життя, яке ви бачите. Тому що ви не знаєте ніколи, коли ці емоції є щирими, а коли картонними. Не буває такого ідеального, безтурботного життя, але завжди здається, що трава на тому боці зеленіша, в когось краще тіло, ліпша робота, більше можливостей. Але давайте в першу чергу зосередимося на прийнятті себе і розумінні своїх емоцій. Чи продовжую я цю звичку? 100%. Долучайся. Дотримуйтесь щоденного усвідомлення своїх думок і почуттів. Звертайте увагу не тільки на ваш емоційний стан, а ще й на духовний і фізичний. Обирайте та цінуйте своє оточення. Це була Оля Лаврік. Бувайте!